Вітаю вас! Приємного перегляду! Шановне панство, пані та панове, продовжуємо фото, відео, фіксацію будинків, які продаються. Зараз в'їжджаємо ми в село, яке назву має Лозовий Яр. Село величезне, раніше вважалося дуже перспективним, великим, з великим населенням. Але яке на сьогоднішній день населення, я вам точно не скажу. Тому що в мене немає часу зараз гуглить, лазить по реєстрах, вичислять кількість проживаючих людей, кількість прописаних і так далі. Сама суть. Значить, в селі повинна бути школа, але це не точно. Понятно, що огляд села і огляд під'їзної дороги не для того, щоб діток в школу водити, а для того, щоб хоч трошечки бачити розуміння про село, яке воно саме по собі, які двори, густозаселеність, під'їзна дорога. Всю цю інформацію всім завжди хочеться знати. В'їжджаю зі сторони Яготина, а якщо бути точніше, від села Сулимівка. Не доїжджаючи до центру села, по лівій стороні буде озерце. Воно то висихає, то вода з'являється. Ну, тому що рівень ґрунтових вод у нас знижується. Ну, а хто хоче рибалку, той знайде собі рибалку. Неподалік села Лемешівка, там дуже кльова рибалка. Недавно мені господар розповідав і показував, яка в нього є рибьошка ловиться. Ось озерце, про яке я вам говорю. Зараз дивлюся, в ньому вода піднабралася. Ну вже дивлюсь, що вона, бачу, що вона підзеленіла, мабуть. Понятно, тут глибина не така, щоб сказати, глибока, але якщо он, бачу, стоїть човен, то, мабуть, і риба десь їсть. Ну, жаби точно по ночам квакають. Комарі гризуть безбожно. Ось молодь є, зараз поцікавимося. Хлопці здоровенькі були. На відео можна вас зняти? Нельзя. Ні, корисне відео. Розкажіть, риба ловиться в селі? Там не знаю. Ну, якщо... Ну, тут, наче, я не знаю, що... Відео знімаю, бо то, що в селі продається будинок, і просто показую огляд озера. А так, як ви попали на камеру, то не подумайте, що я вас там хочу щось погане чи провокацію якусь зняти. Не проти? Завтра. До речі, ви знаєте, що тут поблизу є село Лемешівка. Чули про таке? Я не мушав поїздити туди. Так як, риба ловиться? Так. Я на Бондаренко. А ну, покажи ще раз. Ну, десь такі. Їздив, ловив? Так, на греблі на своїй. О, молодець. Хвалю. Що ви розказували? На Бондаренко я ловив. Ну, це так само, тільки трошки далі. Так там таки теж ловилися. А Бондаренко це що? Село? Це ставок, тільки він... Ну, це, коротше, отам, як на Лемешовку їхати, возле пам'ятника поворачуєте, їдете там прямо, там Бондаренка. А, Бондаренка, це Бондаренко. Просто так називається місцеве озеро там, да? Так. Ну, не озеро, це ставок. Ставок. Канава. Канава. Коротше, скоро дійде до того, що ми його болотом називаємо. Так. Понятно. Ставок, не все, води не дали. Да, води немає. А скажіть, тут вброд перейти можна? Ну так, взагалі, яка найбільша глибина в озері? Може, півметра. Півметра всього? Так, да, тут і глибо. Так а як, та риба взагалі тут виживає чи ні? Ну так, да, воно і грає. Ага, все ж таки щось ловиться. Да. Понятно. Ну, на весну більше піднімається. У мене ставок у березі є. Так там на зиму більше виходить, а вже на осінь падає повністю вода. Понятно, понятно. Ну я дивлюсь, тут рівень добряче впав. Так. Да. Раніше тут було аж по верби вода. По верби. Батько мій тут
терапевтик. О, хлопці, а в селі школа є? Є. Дітки учаться? Так. Да. Поняв. Трьохетажна. Трьохетажна школа? Зірвати хочеш? Ні. А я в дитинстві хотів. Так мені не хотілося в школу ходити. Просто капець. Я теж, а тепер хочу капець в школу. Інтернет працює нормально? Ну так. Да. Поняв. В ігрушки шпилитись? Так. Да. Це добре. Так, хлопці, спасибо, що можна було без вашого дозволу зняти на відео. Ви обіжатися не будете? Вишка на цей, блін. На Водафон. Водафоновська вишка, хороший інтернет лупить. Так. Да. Понятно. Так, ну все, дякую за консультацію, хлопці, гарного вам дня. Дозволяєте? Так. Да. Викласти? Спасибо, хлопці. Все, не прощаємося. Якщо в селі продаються якісь хати, можете повідомити? Зараз візиточку дам. Якщо буде, підкинеш. А з мене мого річ. Ну там пополняшка на телефон. Без проблем. Договорились? Все. От. Що чувствується, хлопці, зговорчиві? А ну помагай ручкою. Спасибо. Так, зараз даю візиточку, подожди. Що, побалакав з хлопцями, дав їм по візиточці. Попросив, якщо будуть у селі на продаж будинки, хай повідомляють інформацію, не обіжу. Як мінімум, пополняху і на телефон їм закину. Ну, я думаю, вони будуть щасливі і мені буде кусочок роботи, щоб вам щось показати. Так, ну що, рухаємося далі по селу. Зараз ми доїжджаємо до центру села. Але село ж дуже велике, воно розтягнуте. Так, там написано будинок культури. Такий доволі немаленький. А, до речі, ще одна із інформацій, нам треба повертати наліво. Але їду направо, чому? Тому що тут в селі, он бачу, є магазин. Отам бачу, є церква. Церква молоденька, красива. Колись тут стояла величезна дерев'яна церквушечка. Ну, вона згоріла. Тобто не уберіг Бог. А ось вишка, про яку хлопці розказують, що однеї лупашить непоганий інтернет. Так, вибачте, що скаче телефон. Бачите, все ж таки трактори їздять у нас. Хлопці щось роблять. Так, рухаємося далі по селу. Оглядаємо село. І потім оглядаємо будинок. От тракторист поворот не включив. Ну ми з нього штраф випрошувати не будемо. Ми люди адекватні, по селу повороти не обов'язково включати. От, бачите, і ще й дорогу уступив. Ну нормальний мужик. А кажуть, трактористи, трактористи там. Правил не знаю, тільки по полям їх їздить. Ну-ну-ну, мужики обіжать. Хто буде на трактористів наїжджати, будемо коментарі удаляти. Так що учтіть. Так, ладно, шутки шутками. Їдемо далі по селу. По автобусах. Наскільки знаю, у селі курсують автобуси двічі на Яготин. І була якось інформація, що був прямий автобус на Київ. Але чи він є, чи немає, я зараз не знаю. Он ще один тракторець виїжджає. Так він з оприскувателем. Ну, працюють люди, нічого не скажу. Все село, понятно, що я не об'їду. Я іменно рухаюсь до того будинку, який буде на перегляд. По селу автобусних зупинок. Раз, два, мабуть, чи третя, чи четверта зупинка, біля якої буде огляд будинку. До речі, село Лозовий Яр, якщо я не помиляюсь, плавненько, акуратненько переходить у село Червоне. Так вони поруч друг з другом. Але це не точно. Так місцеві кажуть. Де точно проходить географічна межа, я вам не скажу. Зараз після ось цього лісочку, який йде, центральна вулиця йде зігзагом, ми вже приїдемо до будинку, який будемо оглядати. Так, бачу, опять вступ вийшов длінним. Ну, що маємо, те маємо.
Кому не нравиться, той перемотає. Кому багато балакаю, виключаємо звук. Приїхали. Чуть не проїхав, вілки-палки. Так, ну що? Починаємо огляд будинку. Так, раз, два, раз. Перевіряємо зв'язок. Так, ну що ж. Продовжуємо оглядати будинок. Бо для цього ми сюди приїхали. Вулиця в нас центральна. Дорога асфальтована. Ну такі ямочки невеличкі є. Ну понятно, стан країни зараз такий, що вкладувати ми у дороги не будемо поки що. Але я впевнений, що жити ми будемо скоро краще, ніж живе Європа. І уж точно, що ми будемо жити краще, ніж живуть рашисти. Хто не згоден, можете ставити дизлайк. А хто згоден, ставимо лайк. Так, щоб нам оглянути будинок, що нам треба зробити? Правильно, взяти від нього ключі. А де їх взяти? Правильно, йдемо до сусіда, звати його дядя Коля. Зараз попробуємо виклянчити у нього ключик. До речі, що хочу сказати, одне із самих головних. Господаря будинку звати Арнольд. Арнольд Батькович. Прямо як Шварценеггер. Ну він сам такий смуглий. Буду до нього тепер Арнольд Шварценеггер звертатися. Це як подзвоню, він обалдіє від моїх шуток. Так, ну що, йдемо до дяді Колі. Тут у нього тузик. Такий немаленький. О, бачите, звірюга. Відгризає ноги по самі. Ой, господи, що ж треба попасти. Так, ну що ж, сусіди дали нам телефон. Ой, телефон. Ключик дали. Сказали, займайся. Нічим тобі мішати не будемо. Так, ну що ж, оглядаємо будинок. Подвір'я тут здоровезне. Просто здоровезне. Ну, зараз почнемо з чого? Мабуть, почнемо з комунікацій. Підведено електроживлення, одна фаза. Підведено газопостачання. Встановлено, до речі, новий газовий котел. Підведено, не підведено, а викопана криниця. Колодязь. Повністю в бетонних кільцях до самого низу. Всередині є піч. Всередині є плита на дровах. Всередині газове опалення, я вже сказав. З усіх сторін, з лівої сторони є сусіди, з правої сторони сусід не проживає. Так, приїхав, викосив. А так, по сусідах навкруги, як бачите, все обжито. Вулиця спокійна. Будинок непоганий. За такі гроші, я думаю, що можна в будинок заїжджати, жити. Про автобуси вже розповідав. По правій стороні літня кухня. Туди також підведений газ. Так, ну що ж. Пройдемося по подвір'ю. Подивимося дворище. Потім зайдемо до будинку. Чи в будинок. І будемо розповідати все, що бачимо, і все, що вважаємо, треба розказати. По хозприміщенню. Значить, зверху росте акація. І та акація впала вітка прямо на дах. Господар каже, полізу, попиляю. Попиляв. Каже, двічі з криші падав. Не знаю, правда, неправда, але каже, аби не... Вон дядя Коля підказує, що правда. Значить, каже Арнольд, аби сусіди не откачали, так, мабуть, і Богу б душу віддав би. Да, да. Так що, хто захоче купити дворище, в першу чергу, без екстріма, треба полізти, випилять акацію, щоб не лягала на кришу. Бо он в одному місці навіть шифер проламало. Так, ідемо до літньої кухні. Колись вона була мега літня кухня.
Зараз вона використовується просто як ось приміщення. Ось діюча піч. Ну як піч, плита. Хто як захоче, так і назве. Топиться дровами. І віддихати можна, їсти варити. Да. Газова, так, колонка. Да, по правій стороні он стоїть газова плита. Підведено газ. Все вибілено. Трімер. Трімер поламався, і за цього трошечки подвір'я не викашене. Да, дідько? Так, да, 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 да. Посілка приїде в цю суботу. А, приїде, зробить. Так, колодязь. Колодязь же, по-моєму, в кольці. Є вода. Є вода, вода, кольця до самого низу. Так, да, так, да, до низу. І вода хороша і добра. А не знаєте, скільки води десь колець? Кольця два є? Я зараз не буду, то на кольця впала вода. Ну, у нас вже нема нікого, а у його є. Да? Да. Ну, це вже в глибоку осінь. Поняв. А, то є, зараз ще більше води. Так, на подвір'ї є гараж. Гараж, дивлюся, у нас повністю цегляний. Червоний кирпич, підказує сусід. Так, ну по гаражу тут є он протікання було, трошечки пошкоджена доска. Але нічого такого сверхкритичного. А то що, уголь лежить? А, да, уголь. А, ще уголь для обігріву будинку є. Задня стіна, щось дивлюсь, тріщина, чи викладена так? Та так воно викладено. Ой, да, дай Бог здоров'я тому, хто викладував гараж. Так, зараз обійду гараж навкруги, покажу. Ну, ще постоїть, але викладений так собі. Мабуть, була тріщина в торці, але нічого такого дуже критичного не бачу поки що. Ну да, задня стіна так собі. Скажемо, її краще переложити. Сарайчик по сусідству шлаковий. Хто не знає, що таке шлак, можу показати. Тобто ось в шлак додавалися камінці, згорівший пепел, пісок і цемент. Ставилася опалубка і виливалася шлакова стіна. Так, по задній стінці будинку. Ну, по стінам будинку взагалі ніяких зауважень немає. Ні спереді, ні ззаді, ні збоку. Тріщин не бачу. Щоб щось десь підзамазувалось, теж не бачу. Хата обкладена добре, класно. До речі, дивлюся, зроблений невисокий цоколь. Він вилитий з бетону, там навіть рубероїд лежить. Вікна дерев'яні. Дах шиферний, по-моєму, у нас, да? Шиферний дах, підказує сусід. Так. Йдемо далі. Замикати гараж? Да, можна гараж замикати. Сарайчик. В сарайчику є своя окрема історія, тому що тут ще є погріб. Так, а я вроді включав світло. Погріб повністю обкладений. Жаль, з собою не взяв ліхтарика, щоб вам показати. Але там погріб такий не сильно глибокий. Да, всього десь глибиною метра півтора, мабуть. Ну, такий не сильно об'ємний, але світло не включилося. Ладно. А, ну я ж не знав, що треба його. Є, я включив, в хаті включу. Ще один сарайчик. Це закривати? Да, да, закривайте. Сухо. Так, ну тут держали колись господарство. Дах. Дерев'яні доски, чи як даже не доски, можна сказати, ветки. І накриті соломою з глиною. Ну, для хазяйства вистачало. Так комарі гризуться, як собаки. Якби не з'їли заживо. Так, ділянка. Ділянка тут. Ого.
62 сотки. Я вже й забувся, а сусід підказує. Посередині таке лісове насадження, яке можна все вирубати під топочний матеріал. Вистачить, мабуть, зими 2 або 3, точно одними дровами топиться. На вулиці он там є гаюн, туалет. Кожний назве по-різному. Так, ну, сусід, який поруч, він то не проживає, а от акації прийдеться пиляти. А, додатковий отопительний матеріал. Кому треба, буде цікаво. Да, сарайчик такий собі, не сильно унікальний. Тут тріщина була, її підмазали, якась осадка. Добряча така осадочка. Ну, сусіду по лівій стороні дозволено посадити невеличку діляночку. Вон помідори, кукуруза, гарбузи. А далі місцевому фермеру дозволили посіяти сою. Так, по правій стороні полосочка, це також відноситься до подвір'я. Ну що ж, переміщуємося до будинку. Поглянемо будинок із середини. І будемо в кінці. Да, я в курсі, я показав. Ось дядя Коля, сусід наш. Веселий дядько. Завжди посміхається. Що мені дуже теж сильно подобається. Дядя Коля, ну можна з вами отак? Отак. О, ото по-людськи. Спасибо. Дякую. Так. Ну що, з цієї сторони будинок якось навіть гарніше виглядає. Так, ціна в нього не зовсім висока і не зовсім низенька, але повірте, жити ще в ньому можна й жити. Сам будинок кріпкий. Якщо... Кріпка хата, кріпка. Да. І тепла. І тепла, так. Да. Так, ну що, йдемо в будиночок. Добре. Так, дядь Коль, зараз минутку буду розказувати про будинок. Так, при вході попадаємо у прибудовану веранду. Веранда ця прибудована, не знаю, думаю, що цегли. Тому що, як завжди, коли... Кирпич. Ну, кирпич, цегла. Да, коли... Цегла, оце піч робиться з цегли. А, поняв. Так, коли газифікувалося село, то заставили пристроїти веранду, щоб по газовим нормам котел винести подальше, ну, там, все пов'язано сугубо з безпекою. Над плитою є витяжка, якщо буде вдруг газ набиратися. На системі опалення є байпас. Хто розуміє, що це за насос, я думаю, вдвічі вже розповідати не буду. Він дозволяє краще прогрівати систему опалення. Насос, котел тут поміняний. Новий. Да, встановлена автоматика Євросіт. Дуже надійна автоматика, сам користуюсь. У мене 3 котла працює на такій автоматиці. Саме більше зауваження, це коли на літо ми його виключаємо, то у фітільку різні букашки, як завжди, чогось забивають фітільок. І приходиться кожний отопительний сезон прочищати фітіль. Газовий лічильник. Так, ну що, пішли в сам будинок. До речі, підлога тут бетонна. Да. Бетонна, просто пофарбована. Прості... Лінолеум. Всі двері та вікна дерев'яні. Тут, як завжди, в старих будинках можна по кругу бігати. Отак. Туди-сюди. Ну, хто як захоче. Так, дах. Це на хату. На хату. Горище. Так. Горище. Опа. Як завжди, екшн. Екшн. Так. Ну, на жаль, з собою немає ліхтарика, але можу ще сказати. Тут під низом метал. Так, а нас дах металевий чи шиферний? Ну, шиферний. А поверх шифер? Треба ще раз звернути увагу, бо я щось вже заплутався. Ну, тут чердак один із самих чистіших, який я бачив. Ну, от. Взагалі, тут у людей... Він там попровірав. Да, ну, Арнольд молодець. Значить, порядок понаводив, чистота, все убрано.
Красота. Ось димар. Він робочий, тому що плитою топлять. Не шашель ніде, ніяка досточка взагалі не пошкоджена. Все сухо. Все просто, ну, повірте на слово. Я думаю, хто приїде з оглядом, все зрозуміє. Так, ну що, наша історія, те, на чому наші батьки виросли, а іменно піч. Бо на печі, це як у бані, лежаночка, ну просто щастя для всього організму. Раніше люди промерзали дуже сильно, потім залазили на піч і вигрівалися. Спину вигрівали, так? Да. Ні в кого нічого не боліло після печі. Звісно. Всі були щасливі. Да. Так, ну, господар підтоплює плиту дровами. Піч, мабуть, він не топив. Ні, ні. А бокову плиту топив, не знаєте? Топив. Він оце цю топив. Цю її не топив, не тут того. Як? Колосника нема? Ну, плити твоєї желізної. А, зрозумів. Так, який один із недостатків? Це те, що внизу цегла, і з-за того, що не провітрюється будинок, воздух не ходить. Да, не ходить воздух, як каже дядя Коля, то видно, що чомусь помокріла цегла. Де воно висохне, бо тут як відкрить, воно все висохне. Все висохне. І запалить деколи. Не обігрівався будинок, взимку господар приїжджав тільки на 1-2 дні, будинок він уже давно не протоплював. Тут теж по стінах он є п'ятна, просто-напросто внизу, треба внизу. Да. Треба зайнятися обігрівом будинку, вентиляцією і потім все повинно повисохати. Проводка ще старого образця, алюмінієва, працює. Розетки виведені в кожній комнаті по одній, але хто захоче, той свою проводку переробить. Yeah. А вон там над піччю навіть ще додатковий включатель є, щоб над піччю світло включати. А, он і лампочка зверху там. Да. Лаги, балки, хто як назве, так і назве. Всі стіни побілені. Так, ідемо в саму більшу кімнату. В самій більшій кімнаті місця вистачає. Хоч кінозал собі роби, хоч спортзал, хто як захоче. В кожного своє бачення. Ну, в такій комнаті знаходиться дуже приємно. Вона не стіснена. Тут себе відчуваєш комфортно, просторо. Навіть два включателя зроблено. Тобто світло можна включити по черзі. Клац, клац, клац. Тин-тин-тин. Ага, так, по вулиці проходить швидкісний інтернет, про нього забув сказати. А там двері ще можна виходити з кімнати. Можна. Да, підлога тут в цій кімнаті дерев'яна, а там в кімнаті лінолеум. Да. Так само треба вентиляцію і протопити, щоб все прогрілося, повисихало. Що ще можна додати такого по будинку? Та нібито все, огляд закінчено. Вся мебель, все, що було видно, штори, тюлі, все залишається. Хто, да, що в хаті, все залишається. Кому видно цінність оцього глечика, якому, мабуть, років 70, звертайтесь, продамо за окрему плату. Да. І гребінь. І гребінь. Так тут гребінь не один, їх декілька. Да. Музей здавати. Та тут сама хата, як можна сказати, архітектурна пам'ятка. No. Дуже сильно, прям не знаю. Хоч бери, даїть у музей цієї Катерини Білокур у Богдановку, і там точно та сама аура і атмосфера. Так, дядя Коля, дякую вам, що ви виділили мені час, пооткривали, все показали. Дай Бог продати, щоб Бог поміг. Будемо старатися. Ще раз, дядя Коля, дякую вам. Не прощаємося, я поїхав. Обов'язково. Закривайте, виключаємо світло. Так, зараз ще в кінці села вставлю, зараз від'їду від будинку, ще вставлю фотосесію. Кому цікаво? Так, я зараз виключу світло. Опа. Виключили світло. Так, ну що ж, дядь Коль. Дай Бог, знайдемо вам сусідів. Буде вже з ким. Да.
Помонять. Ляси поточні. Так, так, так. Все, дядько, спасибо, я поїхав. Їсть Богу. Дякую, дякую. Гарного вечора вам. Дай Боже і вам. І щасливої дороги. Їсть все. Все, спасибо, дядько, щасливенько. Щасливо. Ну що ж, оглянули будинок. Мені сподобався огляд. Так, ну що там, хто там каже, що у нас села якісь не такі, як у когось? А я вам скажу точно, що не такі. Як бачите, свій футбольний майданчик. Із спортивним майданчиком. І з дитячим майданчиком. Там я таке чувство навіть, що я не то, що в Європу попав. Я в центрі Європи знаходжусь. От такі в нас прекрасні села.